Меня пугает эскалация ситуации. Предотвратить то, о чем то, что вы сейчас блестящий сценарий сформулировали. Да, собственно, об этом же пишет Пригожин, и об этом писали большевики в своих листовках. Пригожин же кому призывает рвать жопы? Это тем, которые посылали несчастных мобриков в безмозглую войну. И поэтому его так ну ура принимает. Так этого партия почетной капитуляции, именно этого кошмара черного передела, висящего вечной угрозой над Россией, столетиями разорванной на Россию убаленной мужика, она и собирается предотвратить. Собственно, послание Пригожина и артикулируем от имени партии, оно следующее, что вот если мы не сами не приведем вот эту почетную капитуляцию, то Украина в процессе победы Украины, что случится? Вот то, о чем вы говорите сейчас. Десятки тысяч несчастных мобиков после падения там Мелитополя, Бахмута, да, я не знаю чего еще, они, вооруженные автоматами, побегут. Побегут в столице, побегут в Рублевке. Да, требуют сатисфакции, свое. Вот закоп, это и надо закоп расплатиться. Да. И вот последняя решимость Затулина мне очень нравится. Хотя, я не знаю, нужно ли объяснять нашим зрителям, что все они негодяи. Тут конечно. Надо, что мы там фанаты, все они негодяи. Но нам нужны те негодяи, которые готовы капитулировать и уйти с территории Украины. Так вот, мы утверждаем, что партия этих негодяев, она четко поставила. Она хочет предотвратить эту катастрофу черного предела. Она хочет не допустить вот этого безвластия. Безвластие наступит, если остается Путин, все более теряющий адекватность и реальность, и реальное управление ситуацией войсками. И вот десятки тысяч несчастных, недобитых мобиков ринутся в столице на черный. Вот это будет предотвращено первым указом об отмене мобилизации, первым соглашением о готовности на вывод войск российских на линию 1991 года. Вот это умные люди, все большее количество умных людей в России, среди власти, среди негодяев, которые правят нами, среди негодяев, сделавших многое для организации этой войны, для прихода такого режима к власти, начинают понимать. Это не антивоенная какая-то оппозиция. Это оппозиция собственной жопы. Они, да, понимают, конечно, что неуправляемая капитуляция – это 17-й год. Это их будет рвать на вилах, сжечь рублевки, распинать в кабинетах и так далее. Они хотят вот от этого откупиться малой кровью, там 6800 генералами, намеченными жертвоприношения. Им даже объяснят, господа генералы, так надо, это для спасения России. Вот это быдло в чем вот эта ирония, конечно, в слове почетное, но мягкость этой капитуляции будет в том, что, во-первых, и будут наказаны виновные, они с удовольствием. Потом какой-то передел, такой управляемый передел собственности, конечно, будет. Безусловно. Класс сдаст несколько сотен олигархов на потеху толпе, но сохранит, в общем, незыблемую систему экономических и социальных отношений. Ну и третье, им расскажут, что да, мы сражались там с 60 странами НАТО, вынуждены были отступить, потому что нас предали, потом когда-нибудь через 20 лет с нами Бог, мы русские, мы вернемся к этой проблеме. Вот только этим можно сдержать тот страшный сценарий, который одинаково ярко описали в своих манифестах Пригожин, вы в своем предыдущем вступление и, собственно, все исторические учебники 17-го года. К сожалению, угробили. Скажіть, будь ласка, як підрив Каховської ГЕС змінив ситуацію на фронті? Вплинув на ситуацію на фронті? Ну, насправді, масштабно він не вплинув, тому що йдеться про ділянку фронту, яка
як розумію, ну не є критичною важливою для наших наступальних дій, але ворог, напевно, думав по-іншому, тому що ми знаємо, які рейди здійснювали збройні сили в цій ділянці, як вони поступово перебирали під контроль острови, які знаходяться в цій зоні Дніпра, як вони намагалися відсунути російську артилерію. І, напевно, ворог все-таки певним чином намагався перестрахуватися, оцінюючи для себе дуже суттєві ризики можливих там десантів або форсування Дніпра на цій ділянці, вдався до такого екстраординарного кроку, який, власне, ну, є найбільшою техногенною катастрофою. Можливо, у противника є там очікування, що з огляду на те, що оця зона Водіна суттєво розширить ділянку між обома берегами Дніпра, то, можливо, у нього з'являється спокуса частина військ російських, які знаходяться на лівому березі, при потребі перекинути на посилення групування російських військ на запорізькому напрямку. Але думаю, що це такий малоймовірний крок, хоча не включає, що такі заходи ворог може зробити. Коли ж ми говоримо про загалом про інші ділянки фронту, то і Володимир Зеленський і командувачі окремих напрямків заявили про те, що ситуація, пов'язана з таким кроком ворога з приводу підриву дамби, не вплинуть на наші плани, на наші дії і на очікування, ну, власне, громадян щодо звільнення окупованої території. Так що думаю, що заходи, які здійснюються на лінії фронту, ну, не мають відчувати вплив ситуації на Каховські дамби. Пане Сергію, давайте декілька таких от побіжних наслідків цього підриву оглянемо. Кінбурзька коса найближчим часом ризикує стати фактично островом. Говорили буквально вчора із Наталею Гуменюк з оперативного командування «Південь», і вона каже, що, в принципі, росіяни відпрацьовували з Кінбурзької коси по Очаківській громаді Миколаївської області такими набігами на косу і відтягувалися. Набігли, поставили, відстрілялися, відтягнулися. Вже не знаю, наскільки це і як це взагалі в реальності може виглядати, але чи означає це, що їм стане складніше розміщуватися за потреби на Кінбурзькій косі і полегшає, зокрема, Очаківщині? Я думаю, що навпаки там побачимо, які реальні будуть наслідки розливу води, тому що ще почекаємо цю добу, і є там ризики, що з одного боку Кінбурзька коса може повністю бути затоплена, або вона з півострова стане, умовно кажучи, поділиться на маленькі островки. І це дійсно суттєво ускладнить будь-які дії російській стороні, тому що там розлив води достатньо суттєвий. Я думаю, що всі оці спроби росіян проводити набіги зараз вони будуть, ну, мінімізовані, тому що зараз ми пам'ятаємо про те, що частина російських військ була завчасно відтягнута вглиб лівобережжя, тому що, напевно, вони прогнозували цей підрив дамби. І таким чином оця ділянка між українською стороною і тимчасово окупованою лівобережжям, де знаходяться російські війська, вона стає набагато ширшою, і вона ускладнює навіть в тому числі обстріли і ускладнює от такі рейдові дії, які проводила російська сторона. Але скажу, що насправді ми так само активно діяли на цих островах, згадаємо там про Великий Потьомкін, про інші острови, де ми, власне, забезпечували домінування за рахунок сил спеціальних операцій, за рахунок роботи спецпідрозділів, і наші війська там достатньо активно діяли. Так що думаю, що зараз висновок такий, що обом сторонам буде складніше виконувати бойові завдання, і зараз буде певна пауза на цій ділянці протистояння, доки обидві сторони не зрозуміють можливості і потенціал нової реальності. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.